Є конкурсна програма і позаконкурсна програма. В конкурсній програмі представлено 7 фільмів. Позаконкурсна програма, яка вже стартує по завершенню конкурсної, 1 червня буде фільм «Острів скарбів». Це спеціальний показ до 30-річчя від дня прем'єри даної анімаційної стрічки. 2 червня будуть представлені дитячі короткометражки. Закриє фестиваль 3 червня власник гран-прі Children Film Fest 2017.